Доброго ранку, в ефірі випуск новин на телеканалі ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. П'ятківському сільському голові Чуднівського району Михайлу Конику, якого поліція затримала на хабарі у 35 тисяч доларів, оголосив про підозру прокурор Житомирської області Любомир Війтович. Про це нам розповіла представниця прокуратури Житомирської області Тетяна Гоша. Нагадаємо, 26 березня Михайла Коника затримали правоохоронці. Він хотів отримати хабар за позитивне вирішення питання про надання у користування паїв та підписання відповідних договорів оренди земельної ділянки. Вимагав у підприємців хабар для вирішення питання виділення нерозподілених паїв. Для вирішення цього питання та оформлення всіх документів щодо оренди цих земельних ділянок, десь близько біля 100 гектарів, вимагав хабар в загальній сумі 35 тисяч доларів США. Першу частину суми він отримав наприкінці лютого. І вчора отримував решту суми 30 тисяч доларів, під час отримання якої був затриманий. Він зараз під вартою. А ще запобіжного заходу не обрано? Запобіжного заходу не обрано. Вчора ж у нього був проведений в домашньому приміщенні обшук. Під час обшуку вилучено також в іноземній і національній валюті грошей чуть більше 300 тисяч гривень. Адвокат Павло Полипчук, якого призначили підозрюваному, у телефонній розмові сказав, що підозрюваний змінив адвоката. До виборчого округу 62 у Житомирі привезли бюлетні для голосування на виборах президента України. Там вони зберігатимуться до 29 березня. Про це нам розповів голова окружної виборчої комісії Сергій Ченчевий. Зранку з 9:30 ми почали приймати бюлетні з Центральної виборчої комісії. До 12 годин ми їх приймали, розгружали, засідання відкрили, прийняли, пересчитали. Все згідно реєстру, все згідно протоколу. Ми прийняли 169 тисяч бюлетнів на 106 виборчих дільниць. Приміщення, в якому вони зберігаються, вже опечатано, опломбовано і знаходиться під охороною поліції. 29 числа ми видаємо їх на дільничні комісії. Поліцію супроводжує до дільничної виборчої комісії, і там же поліція їх зберігає і охороняє. Виборчі комісії взяти під посилену охорону, і з кожним днем кількість залучення особового складу до безпосередньо охорони як виборчих комісій, дільниць тільки збільшуватись. Завдання наше, правоохоронців, це забезпечити чесні, прозорі вибори, забезпечити правопорядок як під час, так і до підготовки до виборів. На цю годину це все. Далі інформація від синоптиків. День у Житомирі та області буде хмарна погода з проясненнями. Температура повітря від 3 до 7 градусів тепла. Наступний випуск новин очікуйте за півгодини. З вами була Анастасія Гребінь, а на телеканалі ЮА Житомир триває програма «Ранок».